Дніпро та область за результатами першої хвилі медреформи – одні з лідерів. Тут близько 65% мешканців уклали угоду із сімейним лікарем. На початку року в Україні стартувала друга хвиля медреформи. 18 січня до Дніпра завітала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Вона розповіла про особливості другої хвилі реформи. Зокрема, повідомила, що з квітня фінансуванням програми «Доступні ліки» займатиметься Національна служба здоров'я України. Коли ви підете до свого сімейного лікаря, і лікар буде виписувати електронний рецепт через комп'ютер, ви зможете зайти в будь-яку аптеку, в будь-якому місті в країні, в Україні, де є напис, що вони беруть участь у програмі, і ви можете отримувати свої ліки. А з липня планують розпочати програму безкоштовної діагностики. На вторинній ланці, там, де є поліклініки і спеціалісти, там, де роблять діагностичні тести, аналізи, ендоскопію, лапароскопію, це буде оплачено знов через Національну службу здоров'я як послугу. Сьогодні ми будемо спілкуватися із керівництвом області і міста, щоб якнайшвидше автономізувати всі лікарні і поліклініки, щоб ви могли, як пацієнти, користуватися цією програмою і щоб Національна служба здоров'я могла підписати договір із тими лікарнями.